Пане Ігорю, слава Україні! Героям слава! Перед тим у нас був матеріал, потім літературна хвилинка, і там йшлося про те, що люди побили представників ТЦК. Що ви думаєте про таке ставлення до представників ТЦК? Все частіше в інтернеті натрапляємо на відео, як силоміць хлопців кудись тягнуть. Що з цим робити, як ви вважаєте? Ну, дивіться, перш за все такі речі відбуваються через неврегульованість процесів в законодавчому полі. Ми розуміємо, що зараз парламент розглядає законопроекти щодо мобілізації і так далі, але питання повноважень ТЦК – це те, що можна було врегулювати постановою Кабміну. І все. Ну, так як є повноваження, наприклад, там правоохоронці, вони там регулюються відповідними нормативними актами, звичайно, законом України про поліцію, а також і далі пішли по тексту. Наказом МВ міністра там таким-то, наказом таким-то, наказом таким-то. Тому такі речі потрібно було врегулювати і не було би проблем щодо повноважень. Таке в них посвідчення, не таке, мають право зупинити, не мають і так далі. Тобто це все можна було знівелювати і фактично не протиставляти військових, бо представники ТЦК – це військовослужбовці Збройних сил України. Тобто не протиставляти військових, як кажуть, в противагу цивільним. Ну, це як мінімум можна було врегулювати, зробити, і в нас не було б з цим взагалі ніякої проблеми. Але, на превеликий жаль, сценарій хаотизації України якраз не передбачає нормальних стосунків всередині воюючої країни. Хаотизація України передбачає якраз те, що впроваджується сьогодні дуже багатьма провладними кабінетами. Я не скажу, що всіма, але є якісь падлюки, які це роблять. Бо якби їх не було би, то вони би цього не зробили би. Тобто, ви розумієте, наприклад, умудритися посварити військових, протиставити їх цивільним, це якраз те, що відбувається. Слабка реакція правоохоронців на цю ситуацію – це теж, що спонукає ще більше вчиняти таких дій. Я би розцінював би питання нападу на військовослужбовців своєї країни в період воєнного стану як елемент державної зради. Крапка. Стаття 10 років з конфіскацією. І повірте мені, ходили би як зайчики по стройці струнку. Розумієте? Але ми, на превеликий жаль, чомусь спокійно споживаємо, як цей процес цієї хаотизації всередині воюючої країни запускається відповідними структурами, медіа-ефірами і іншими пропагандистськими каналами, які часто-густо фінансуються не лише за рахунок приватного сектора, так би мовити, якщо ми говоримо про Ютуби, про Телеграми і так далі, але такі речі пропагуються і всередині самого єдиного марафону. Бо якщо уважно придивитися на реакцію або на відсутність реакції в таких медіапросторах, як єдиний марафон, то це якраз теж є елементи підігруванню цієї хаотизації, яка запущена сьогодні в Україні. Другий елемент – це окрім того, що протиставити, умудритися посварити військових і цивільних, вони ще намагаються посварити військових між собою. Ну, на кшталт, в нас на передовій лише 30% військовослужбовців, а всі остальні десь там шаряться по тилам. Ну, все. Отже, одні військові, ті, які на передовій, тепер, по ідеї, мають ненавидіти тих, які шаряться по тилам. І головком Сирський добросовісно вирішив зробити аудит і перевірити, чому ж то так вийшло в командуванні сухопутних військ під командуванням вчора Сирського. Ну, тобто, якийсь абсурд. Сирський перевіряє сам себе. Подоляк виходить на єдиний марафон і каже точно ті самі тези, що в нас одні воюють, а другі там шлангують. Ну все. Тобто що вам, яких ще таких провокаційних речей вам не вистачає для того, щоб протиставити одних військових іншим? Він же Подоляк ж не розуміє, воно ж недолугеньке, воно ж не розуміє, що в нас є майже 1000 кілометрів білоруського кордону, там теж сидять війська. Так, там нема бойових дій, але вони виконують функцію, вони там сидять. Добре чи погано? Потрібно це? Потрібно. Ні, ну можна, звичайно, їх звідти забрати, так як робили на початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаємо, 92-гу бригаду з Харківського напрямку дали команду забрати, і Харків був би окупований. 72-гу бригаду Збройних сил України перед повномасштабним вторгненням дали наказ їхати на схід. І вона лише чудом, частина її не встигла виїхати, і це врятувало місто Київ. Бо не було жодного військового підрозділу в контексті якоїсь бригади, яка могла би протистояти російським окупантам при захисті Києва. Ну, окрім партизанів, окрім там окремих невеличких груп і так далі. Тому
вони далі продовжують цей хаос всередині в головах людей. А що відбувається внаслідок таких речей? Окрім цього хаосу, окрім цього протистояння всередині нашої фортеці, відбувається дезорієнтація суспільства. А що ж таке хорошо, а що ж таке плохо? Та, вибачте, що на мові окупанта, але так, щоб підкреслити, кажуть, сарказм цієї тези. А дезорієнтованим суспільством легше маніпулювати. Все. Далі слава Україні. А далі порятунок військових зараз лежить лише на плечах самих військових. Мобілізація сьогодні за це відповідальний чомусь парламент. Взагалі-то, чесно кажучи, згідно закону України. Так, на жаль, ми втратили зв'язок. Назад є. Так, ми так, послухаємо. Чуєте нас? У відповідності до своїх повноважень саме президент, Верховний Головнокомандувач, визначає кількість, обсяг, терміни і що, коли і як треба мобілізовувати. Це його прерогатива. І якщо є якісь невідповідність законодавства сьогоденню, ну, наприклад, закон про мобілізацію, він же ж є, він же ж діє, якщо не помиляюся, з 92-го року. Але його треба адаптувати до сьогоднішніх умов. Бо ну, не було тоді таких умов, як повномасштабне вторгнення. Ну, то в цій ситуації президентський законопроект, я думаю, мав би не 4 тисячі правок, а 200, а може 300. Чому? Тому що він би мав би бути зважений. І, знаєте, є така річ, як тільки президент Зеленський стане державником, він перестане думати за рейтинги щодо непопулярних рішень. А так він поки що політик. Він не державник, він політик, він дивиться за рейтинги, він рейтингозалежний. Він не хоче брати на себе непопулярні рішення, він не хоче брати на себе відповідальність за такі рішення. І ми маємо те, що маємо. Тому таких процесів, і що стосується побиття військовослужбовців, ну це, ще раз наголошую, це криміналізація має йти тут, та кримінальна відповідальність не по статті хуліганка. Це не хуліганка, це напад на військового. Під час воєнного стану військовослужбовець Збройних сил України, по-перше, має при собі мати зброю. Це логічно. Якщо є напад на військовослужбовця, отже є загроза заволодіння цією зброєю. У разі загрози заволодіння зброєю військовослужбовець має право відкривати вогонь на ураження. Можна врегулювати таким чином. Є дуже багато механізмів. Це я зараз кажу як приклади. Ну, давайте уявимо, іде правоохоронець, виконує свої службові обов'язки, іде поліцейський там на блокпосту і так далі, його починають бити. Що він робить з калашом? Що він робить з цим автоматом? Відкриває вогонь чи дивиться, як на це відреагує суспільство? Він у відповідності до певних інструкцій відкриває вогонь. Напад на військовослужбовця, так само, як і напад на блокпост, так само, як і напад на військову частину, так само, як і загроза територіальній цілісності України, так само, як і робота в інтересах ворога під час війни, має каратися як державна зрада. Випадок у Космочі нещодавній нічому не навчив. Таких випадків буде ще більше. І рано чи пізно приїдуть побратими того пораненого військовослужбовця, який зараз внаслідок своїх травм не може виконувати обов'язки на передовій, а переведений, наприклад, до ТЦК, приїдуть побратими, і, як казав один із моїх друзів, і що зроблять? Мають зробити зачистку від ворогів? Ну, що вони мають робити? Як вони можуть допомогти своєму другу, брату і так далі? Тому, знаєте, це непопулярні тези. Але ще раз наголошую, то тоді хай скажуть ті, хто знають, а як правильно. Бо ми можемо думати більш лінійно, але нехай тоді скажуть, як правильно. Це відповідальність чиновників, це відповідальність уряду, це відповідальність депутатів і Верховного Головнокомандувача. Угу. Ви от слушно зазначили, що цієї хаотизації можна було уникнути завдяки постанові Кабміну. А ми ще маємо цей мобілізаційний законопроєкт, про який ви вже трохи сказали. Як щодо нього? Що треба в процесі мобілізації покращити, аби було більше охочих брати зброю до рук? Давайте так, є питання мобілізації, є питання, як кажуть, кнута і пряника. Та? Тобто, кажуть, треба от заохочувати. Я завжди казав, коли є загроза існуванню живи, бийся або здохне, в цьому питанні момент пряника, ну він якось не зовсім доречний. Коли до тебе в хату вриваються бандити, ти захищаєш свою родину. Чи ти сидиш на кухні і кажеш, та, бийте їх там, жінку, дітей, гвалтуйте їх там, всіх там, та, я буду сидіти, бо ви знаєте, в нас начальник міліції в нашому селі хабарник.
Не хочу я. Ну що я буду йти? Це знаєте, деякі ухилянти зараз кажуть, так хай депутати йдуть. А ви знаєте, скільки депутатів вже на війні? Дітей депутатів. Ну давайте говорити відверто. От Ігор Лапін теж статус народного депутата, він пожиттєвий. Значить, я депутат, я добросовісно з 14-го року хожу. Щось я не бачу у тих ухилянтів, які зараз сидять по закордонам і розповідають про те, що опозиція не так опозиціонірує, а армія не так мобілізує. Десь так приблизно. До речі, як правило, вони це все розповідають на узкоязичній мові. От, ну, це відбувається дуже часто. Далі, ну, от ми говоримо, що... Я навіть не знаю... Ми можемо зараз з вами, знаєте, дуже багато тут нагородити. Що ще можна було би зробити? Закон про мобілізацію, він буде довго, він буде ще місяць, там 4 тисячі правок, вони їх систематизовувати не хочуть толком, бо для цього треба сидіти і в комітеті, зробити на базі комітету якісь, наприклад, узагальнення цих правок. Бо ж ви розумієте, ну, там... Декілька статей треба поміняти, але до кожної статті кожен депутат побіг зараз на вибори для свого піару і дає свої правки. І, як правило, всі вони співпадають між собою. Ну, наприклад, беремо питання терміну служби. Одні кажуть 18 місяців, одні кажуть там 24 місяці, одні кажуть 36 місяців. Але, в принципі, це одна правка. Три інтерпретації по срокам. Будь ласка, рейтингове голосування. Яка набрала більше голосів, ця залишилась, остальні убрали і потім обговорюють цю одну. Наприклад, бо на неї є більшість зала, да? Якщо ми говоримо про рейтингове голосування. Але справа в тому, що є сили в парламенті, які хочуть зірвати не тільки сам процес мобілізації і оцей законопроект. Взагалі є ризики того, що в Верховній Раді не буде голосів для голосування за продовження воєнного стану. І це спричинить хаос в системі управління країною під час воєнного стану, під час війни. Бо якщо таке відбудеться, а про це вже є дуже багато сигналів. До речі, вчора на своєму ютуб-каналі Lapin from Ukraine, хто, до речі, може підписатися, будь ласка, ми з Юрієм Луценком обговорювали саме і ці проблеми також. І по певній інформації, російська ФСБ проводить дуже серйозну спецоперацію на території України щодо підкупу народних депутатів Верховної Ради. Деякі з них, як нам розповідав колись Арахамія, 17 чи скільки там, написали заяви, що хочуть скласти повноваження. Ну вони ж не ідіоти, вони ж розуміють, що виборів на їхнє місце, наприклад, в мажоритарних округах, зараз під час війни не буде. А отже, не буде певної кількості голосів для проголосування в парламенті, чи навпаки, для того, щоб можна було підтримати ті чи інші процеси. Далі. Ми знаємо цю інформацію, от зараз чого депутати пішли, фактично, ну, відложили всі свої голосування. Вони три дні мали зараз сидіти в парламенті і клято день голосувати. До речі, там законопроект щодо Московського патріархату вони мали би голосувати теж, в тому числі. Але вони пішли. Пішли під приводом, таким надуманим приводом, що їм треба зробити звіт для Сенату США. Ну це бред, звичайно, ви вірите, що зараз 400 довбнів сидять, пишуть один маленький звіт для Сенату, який нікому не потрібен, бо Сенат не буде приймати до уваги звіт зацікавленої сторони. Ну як може Україна звітувати про сама про себе перед Штатами, якщо Україна і є зацікавленою стороною? Тобто ці надумані приводи, вони лише для того, щоб якимось чином виправдати відсутність голосів в парламенті і фактично як такої монокоаліції. Значить, по деяким непідтвердженим даним, зараз я там не хочу там наговарювати, але до 40 депутатів можуть зараз фактично ухилятися від виконання своїх депутатських повноважень. І це є першим сигналом для роботи Служби безпеки України в контексті перевірки. А чи вони просто так не ходять, чи вони боліють, чи вони просто дійсно, можливо, мали якісь зв'язки з ФСБ і отримували фінансову винагороду, щоб зірвати процес голосування в парламенті за ті чи інші закони. Тут питання не тільки в мобілізації, є ще страшніші речі. Є речі, які пов'язані з хаосом державного управління під час війни, якщо вдруг не буде голосів за продовження воєнного стану. Чи є такий ризик в державі Україна? Так і є. Чи маємо ми на це не зважати, на таку інформацію, увагу?
Ні, ми не маємо права ні морального ніякого не зважати. СБУ теж має працювати. Я не хочу бути сьогодні розповсюджувачем так званої російської ІПСО щодо Майдан 3, там не знаю, там Пуч 2, чи що там у нас ще було, воєнний переворот 1, там і різного штибу страхів, які в якому тримають Зеленського для того, щоб вміло ним маніпулювати. Тому що про Майдан 3, окрім острова, окрім служби нашої розвідки, ніхто про це не говорив. Я моніторив купу російських пабліків. Ви знаєте, коли було пуч, росіяни там аж свіркали. А це виникнула, ця ідея виникнула ні звідки. Ні, ну звичайно, можливо, там все так було законспіровано і так далі. Але ті недолугі, які придумали тезу про Майдан 3 для Зеленського, я думаю, що це придумана теза, вони до сих пір не зорієнтувалися, що Майдан не скликається. Майдан неможливо зібрати. Майдан – це самоорганізація людей. І повірте мені, ті, хто вміють робити, так би мовити, самоорганізовуватись, зараз всі зайняті війною. Ну, скажімо так, я не для кого не секрет, якщо зараз хтось почне шатати, так би мовити, за допомогою протистояння, якогось там бунту чи ще що-небудь українську владу зсередини. Ми зараз говоримо про фізичне протистояння, блокування там. Ну, Майдан, це ж багато яких процесів, правда? Блокування, дороги, там ще щось там і так далі. То повірте мені, майданівці самі перші вийдуть і надають підзатильників. І причому таких жорстких, можливо. Не треба навіть поліцію звати. Не встигне поліція доїхати, якщо хтось почне робити речі, які вже робилися в історії України. Можливо, хтось забувся, але коли Центральна Рада тримала рубежі від військ російської, большевістської Росії Муравйова, ми пам'ятаємо цю історію, то в Києві теж під файними гаслами було повстання. Фабрики робочим, земля крестьянам. Пам'ятаємо всі. Але Центральна Рада зняла війська з передової придушувати повстання. Результат. А такий результат, що через 10 років і перші, і другі їли власних дітей. Бо Росія перемогла якраз таки молоду державу України, яка могла організуватися в цей момент. І от саме такі речі, такі протиріччя ми не маємо права допустити. І всі майданівці, всі нормальні, свідомі люди кажуть, що цього не можна робити. Але чомусь хтось придумав цю тезу, засунув Зеленського під ковпачок, а тут ще кажуть, Зеленський їхав в Одесу, і ракета летіла по ньому. Я такий сижу, ну точно кроти сидять на Банковій, бо вони ж знають маршрут Зеленського. Ну ми ж з вами не знаємо, куди збирається, в котрій годині, хто з ким зустрічається. Значить, СБУ не допрацьовує. Хоча ми всі розуміємо, що ракета, це треба бути не сповна розуму, щоб ракета прилетіла там за 500 метрів, вона била по інфраструктурі, як і зазвичай. Ну, росіяни, звичайно, кривожопі, як то кажуть, вони, техніка не завжди хороша. Але питання ракет, вони, в принципі, якщо вже запускають, якщо воно вже прилетіло, то воно прилітає, як правило, там, де воно має прилетіти, а не з дистанцією 1,5 кілометра чи 0,5 кілометра. Хоча, ну, всяке може бути. Я зараз не хочу наговарювати не на наше, не на кого, але давайте говорити відверто. Те, що вигідно тримати Зеленського в страху для того, щоб ним вміло маніпулювати. Так от, я думаю, той, хто придумав Майдан 3, це і є один із елементів ФСБшної ІПСО для того, щоб маніпулювати президентом. В тому числі щодо кадрових рішень, бо військовий переворот під предводительством Залужного ніхто ж не відміняв. Ця ж теза нікуди не ділиться, її ніхто не спростував. Но в вуха вона вносилася, на медіа це обговорювали, що серйозно розглядають такі моменти. Ну і результат? Залужний не головком. Ну, це просто, я зараз, звичайно, ми трохи перескочили з однієї теми на другу, почали за мобілізацію, закінчили з Залужним, але ну, це все пов'язано. Це все абсолютно пов'язано на сьогоднішній день. Тому ця хаотизація і намагання розвалити зсередини Україну, вона якраз відбувається не за рахунок умовно Майдан 3, а за рахунок депутат 9-го скликання 1 називається. Да? Давайте ми так це назвемо. Бо купляють депутатів, щоб вони провалювали голосування. А інакше це назвати не можна. Відвертий саботаж, ну тоді це рівень державної зради. Ну, якщо ми говоримо про депутатів, ну якщо вони не ходять на голосування, щоб зривати голосування, необхідні для країни. Почекайте, вони ж так казали, що війна, ми ж все ж як один, ми ж кожен день, ми ж на роботі, ми ж цілими днями роботяги. Ну, так а що сталося, що вони не ходять на засідання? Чому? Тому це все елементи якраз таки російської роботи, і гроші тут треба шукати там, де, куди йдуть гроші. Оце треба шукати.
От ви згадали про ці три дні, під час яких мали засідати депутати у Верховній Раді, і, зокрема, там лежить і законопроєкт про те, аби заборонити врешті-решт московський патріархат, і ті законопроєкти, які необхідні нам для євроінтеграції. Також ви порушили таку тему, що є ризик, що не подовжить воєнного стану. Що це означатиме для нас, якщо все-таки не проголосують, не знайдеться стільки голосів, аби проголосувати за таке важливе? Що це для нас означає? Це означає хаос в системі державного управління під час війни. Це крапка. Це дуже серйозні наслідки. Тому що ми розуміємо, коли не було воєнного стану, військові не могли рити окопи там, де їм треба. Да? То, ну, приватна територія. Да? Ми знаємо, зараз там командир одної з бригад на Дніпропетровщині зараз тягає ДБР за те, що він почав рити окопи до того, як там вже оголосили воєнний стан. Тому що він їх рив десь там на приватній території. Ну, наприклад, да? І наніс збитки. І от зараз є кримінал. Військові без воєнного стану не можуть мінувати, військові без воєнного стану не можуть підривати мости, тому що, ну, воєнний стан немає. Ну, для військових це зв'язування рук, а для держави це хаос під час війни, тому що буде сипатися все управління, яке заточене на війну. І це буде сипатись. Тому це дуже серйозна загроза. Питання не в тому, чи це дійсно, ну, є підтвердження. Це має працювати не Ігор Лапін разом з вами в студії, це має працювати Малюк і сказати, ні, такого ризику нема. А 40 депутатів не прийшли на засідання, бо в них усіх одномоментно відбулася, напала на них швидка Настя. І вони не можуть злізти з унітаза. Ми перевірили, 100% аналіз взяли, всі захворіли по-чесному. Ну, все зрозуміло, тоді Ігор Лапін закрив рота, як кажуть, прибрав робоче місце і пішов займатися іншими питаннями, а не розганяє тут зраду. Це було би логічно. Але... Ну, я ж не можу повірити, що в них одного моменту у всіх зараз швидка Настя. Це так, вибачте за порівняння, ну, але як, чемно, щоб сказати, щоб глядача не злякати. Ну, не так. І наостанок, що хочу з вами обговорити ситуацію на фронтах. На якому ми зараз етапі перебуваємо, тому що західні ЗМІ пишуть, що ми зараз максимально будуємо фортифікації. Що ви можете про це сказати? Ну, давайте говорити відверто, фортифікації, те, що ми маємо переходити в оборону, про це сказав Залужний, коли зупинив контрнаступ. Коли побачив, що для контрнаступу в нас немає сил, що без підтримки авіації ми не потягнемо, без переваги в артилерії ми не вивеземо. Ми покладемо піхоту, ми покладемо західні Бредлі і Леопарди, на тому все закінчиться. Тому він це зупинив і сказав, що треба переходити до активної оборони. Ці тези з літа ніхто не чув. От він сказав, але це ігнорувалося. Ніяких фортифікаційних споруд толком не робилося. Авдіївка вам всім приклад. Як тільки лопнула Авдіївка, все посипалося аж до рівня того, де зараз зупинилося. Тобто те ж саме Ласточкіно і дуже багато населених пунктів. Ми відійшли, тому що там не було нічого. Сирський намагався перекинути питання відсутності фортифікаційних споруд на військових самих же, своїх же колег меншого підпорядкування. Але я скажу, що це дуже фігова історія для Сирського, тому що для того, щоб звинувачувати військового, що в нього нема окопа, то, ну, як мінімум ти маєш дати йому лопату. Це я зараз так сказав дуже узагальнено. Раз. По-друге, 110-та бригада, яка тримала рубежі Авдіївки, вони там рік безпробудно, майже два роки безпробудно, зранку до вечора в активних бойових діях перебували. Ну, якщо в комбрига ще були ескаватори, бетономішалки і поняття, де це взяти все... І ще він би цим би мав би займатися. Ну, я вважаю, що це абсурд. А інженерно-технічного забезпечення в нас дуже мало. Інженерних військ в нас дуже кіт наплакав. І взагалі ми строїли дороги, можливо, хтось забувся. В цьому місяці, наприклад, в цьому році виділили знову на дороги 17 мільярдів. В них 40 кілометрів до Запоріжжя від лінії фронту, а вони з січня місяця тендери на зуби дракона проводять. В нас взводний опорний пункт, який може тримати дистанцію там 300-500 метрів оборони, побудова взводного опорного пункту на Сумщині нещодавно вартувала 39 мільйонів, останній тендер 45 мільйонів, а на Запоріжжі такий самий тендер вартує 117 мільйонів. Вони, напевно, робляться з золота, ну або як мінімум сусальне золото чи позолота використовується, я не знаю. Що то за ціни такі? Якщо на 300 метрів треба 117 мільйонів, то я перепрошую, але на Запорізьку область виділено 1,3 мільярда. Тобто вони можуть забезпечити там в межах там 5 кілометрів лінію фронту, а далі хто буде забезпечувати? А в них що там, тільки 5 кілометрів? Ну, Запорізька область, навіть трошки більше, ніж 5 кілометрів. Чи вони готуються до чого? В них фронт за 40 кілометрів від міста, а вони тендерами бавляться з січня, не можуть роздуплитися. Зуби дракона, 85 мільйонів, вони там тендер граються два місяці, не можуть зробити, щоб хтось вже почав ті зуби дракона виливати для протитанкового загородження.
Ще раз наголошую, це питання не до військових. Якщо вже уряд виділив з якогось там фонду гроші, ну то як мінімум мають бути фіксовані ціни, і в цьому має проявлятися економічний фронт. Не так, що тендер розіграємо, ага, за 40 мільйонів не хочуть строїти, а може за 100 мільйонів построїть. Що то за фігня така? То який це економічний фронт? Ні, є собівартість, є мінімальна рентабельність, як для тих підприємств, які випускають зброю, наприклад. Для них встановлена маржа, умовно, там 10-15% заробітку. Крапка. Все, є собівартість. Зводний опорний пункт коштує 500 тисяч гривень. Все. Значить, 500 тисяч плюс 10%. Оце потолок. І от вам, будь ласка, оце область така-то, оце от підприємство таке-то. Має бути мобілізація транспорту в даний момент, тому що в нас, наприклад, транспорт юридичних осіб, грузовий транспорт чи інший транспорт, він же ж навіть і по миту розмитнюватися мав би трішки дешевше, за рахунок того, що якщо буде війна, то його можна буде залучати для воєнних процесів. Будівництво і так далі, ескаватори і так далі. У нас, слухайте, а як ми збираємося цю війну витягувати, вивозити? Солдат зранку, з вечора стріляє, а зранку копає? Ну то ми і так вложили вже в землю, в сиру землю найкращу піхоту в світі. Такої піхоти, як в Збройних силах України, немає жодна країна світу. Абсолютно, ні одна країна не має такої піхоти, як ми мали. Ми першу хвилю у тих атошників, яких там всі розказували, ми вас туди не посилали, от це от УБДшники у цих маршрутках всім заважали заробляти бабло. І що далі? Оцю хвилю ми вложили. Вони першими стали на захист держави, голі босі, просили тільки дайте хоча б зброю. Друга хвиля – це ті, які, отримавши повістку, як то кажуть, вмотивовані, пішли захищати свою країну, не косять, не втікають, не пітляють і так далі. Ну, а що будемо робити, коли закінчиться армія, мова і віра в тих окопах, які вони вирили лопатами? Ви що думаєте, що яка різниця прийде на їхнє місце? Яка різниця на їхнє місце не прийде? Буде пітляти? Буде бунтувати, буде бити ТЦКшників і буде далі розповідати, як ухилятися від виконання свого громадянського конституційного обов'язку. Зате після війни вони виживуть і будуть розповідати нам, спотворюючи історію, як вони геройськи держали культурний фронт де-то там під Барселоною. Ну десь так. Це треш. Ми так на плечах тих, хто зайшов в окоп 2 роки назад, ми на тих плечах не доїдемо. Тим більше плечі закінчуються. Ну отак от я думаю. Оборонні споруди Зеленський сказав, не так давно я дивився інтерв'ю Зеленського, коли його запитали журналісти, ваші колеги, щодо оборонних споруд біля Бахмуту. Він каже, так слухайте, так ми їм і так дали найкращу артилерію, найкращі танки, найкращу техніку. Тобто ви розумієте, Верховний навіть поняття Зеленого немає, що оборонні споруди і техніка – це є різні речі. Що технікою і озброєнням ти не закріниш питання оборонних споруд, які могли би вберігати їх від акабів, від російської артилерії і так далі. Але тим не менше, він же якось так на кінець минулого року сказав, що треба рити. Ну окей, ну от бачите, я вам про Запоріжжя розказав, хочете про Суми розкажу. Ще ми про Чернігівщину можемо розказати. Тобто, ви розумієте, що в цьому контексті питання оборонних споруд росіяни як вирішують? Вони зайшли на територію Херсонської області і зразу почали будувати лінію Суровікіна. Нарізали задачі цивільній інфраструктурі, за півроку вгатили в бетон, закатали все, що можна було закатати, і ми навіть не змогли це пробити толком. Ну, біля роботи, ну, трошки взяли там, до Вербового доповзли. А далі що? Все, і контрнаступ захилинувся. А ви подивіться, скільки зараз росіяни аджали на Авдіївському напрямку. Ну, отак от. А Авдіївка трималась 2 роки за рахунок того, що мала оборонні споруди, збудовані отією постмайданівською владою. Так? А як робилися оборонні споруди 15-16 рік? Нарізали задачі областям, кожна область взяла ділянку фронта і вперед. Щось гроші дав Кабмін, а щось місцеві обласні організації, обласна влада, місцеві, децентралізація, самоврядування почали виділяти. І таким чином побудували оборонну лінію. Авдіївка нам всім приклад. Вона трималась 2 роки, тому що ця лінія була побудована. Де ту лінію зразу прорвали, так, звичайно, а нових не набудували. Ну і все. Зараз, наприклад, ситуація на фронті. Часів яр. Це дуже серйозна загроза. Так, там є де зараз заховатися. Ми використовуємо якусь цивільну інфраструктуру. А як часів яр впаде, там же ж ззаді чисте поле. Ну, от вам оборонні споруди. Потрібно чи не потрібно думати? А як впаде часів яр, то ті війська, які біля Авдіївки, вже дивляться на Покровськ. А це загроза для Вугледара теж. Бо Вугледар зразу з боку получить. От. Далі, ті війська, які біля часів яр, значить, росіяни будуть дивитися звідти теж на Покровськ, з однієї сторони наліво, а направо будуть дивитися на Слов'янськ і на Краматорськ.
Ліманський напрямок теж буде перти на Слов'янськ-Краматорськ. Ну, от вам час і в'яр. Наскільки ключова ця оборона, чи не ключова? І давайте пригадаємо, а скільки ж там побудовано за цей період, поки тримався Бахмут. Ну, поки тримався Бахмут, треба ж було укріпляти Часів'яр, правда? Ну, так от. Але якщо в Верховного Головнокомандувача любима теза «наша стратегія – це тактика», ну, про що мені далі говорити? Ну, все.